Середовище виконання алгоритму. Комп'ютерна програма це алгоритм опрацювання даних, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. Комп'ютерне середовище виконання алгоритму це спеціальна програма, яка дає змогу створювати і виконувати алгоритми для обраних виконавців з визначеною системою команд на нашому комп'ютері. Прикладом такого комп'ютерного середовища є програмне середовище Scratch. Його завантаження здійснюється з розділу усі програми головного меню. Або за допомогою значка на робочому столі. Вікно програми Scratch має такі ж складові, як і програма Paint, WordPad, PowerPoint. Це рядок заголовка, меню, кнопки управління вікном. У цьому середовищі виконавцем є рудий кіт. Для нього існує своя система команд. З кожною командою пов'язана певна подія. Яка відтворюється на сцені. Це біле поле у правій частині вікна. Програма, що виконується в середовищі Scratch, складається з команд, які можна обрати в контейнері певної групи. Файл, створений у програмі Scratch, називається проєктом. Для того, щоб відкрити проєкт у програмі Scratch, необхідно. У меню Файл обрати вказівку відкрити. У вікні Відкрити проєкт вибираємо потрібну папку. Натискаємо кнопку «Гаразд». Тепер обираємо файл проєкту. І знову натискаємо кнопку «Гаразд». Під кнопками управління вікном середовища розміщено кнопки перемикання його режимів. Зменшений режим. Повний розмір. У режим перегляду. Кнопка запуску програми Зелений прапорець. Кнопка Зупинити все виглядає як червоне коло. Щоб виконавець алгоритму розпочав виконувати команди на сцені, натискають на зелений прапорець. Кнопка Зупинити все припиняє. Команди, які можна використовувати для створення програми для виконання в середовищі Scratch, об'єднано у вісім груп, що знаходяться у лівому верхньому куті вікна програми. В кожній групі є певний набір команд, які можна задати виконавцю. Наприклад, команді переміститись на 10 кроків групи рух. Відповідає подія на сцені. Виконавець переміщується по горизонталі на 10 кроків уперед. Праворуч від центра. Якщо поставити мінус 10, то виконавець буде переміщуватися вліво від центра. Виконавець може говорити, як у коміксах. Такі команди зібрані у групі Вигляд. Команди управління виконанням команд програми містяться в групі Керувати. Найчастіше серед цих команд обирають команду Коли натиснуто зелений прапорець. Після натискання відповідної кнопки всі команди програми виконуються автоматично. Виконавці у проєкті мають свої образи. Зображення, образи можна малювати або навіть редагувати. Для цього середовище Scratch має графічний редактор. Новий образ виконавця можна завантажити зі спеціальної папки, а потім змінити його. Для завантаження нового образу використовують вказівку імпортувати, за допомогою якої обирають папку і відповідне зображення у вікні, що відкривається. Видалити зайве зображення можна за допомогою кнопки Видалення. У проєкті Scratch можна використовувати декілька виконавців.